На Закарпатті відновлюють автошлях «Долина Хуст». Як повідомляє голова облдержадміністрації Анатолій Полосков, зараз проводять роботи у селі Вучкове. Ремонт розпочали минулого року. За цей час розпустили старе покриття, підсилили основу методом холодного ресайклінгу, влаштували вирівнювальний шар крупнозернистого асфальтобетону та шар щебенево-мастичного асфальтобетону. Автошлях «Долина Хуст» є стратегічно важливим для нашого краю, адже він з'єднує дві області – Закарпатську та Івано-Франківську. Дорожню інфраструктуру відновлюємо у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво», зауважив Анатолій Полосков.